Це відео зняла місцева мешканка Нелі Ярова. На цих кадрах видно, як працівники проводять роботу на даху будівлі колишньої друкарні Юхима Фесенка та згодом заїжджає техніка. Ми замітили роботи около 11 часов, но, скорее всего, роботи начались и раньше, просто потому что были звуки, но на которые мы не сразу обратили внимание. Когда мы обратили внимание, было около 11 часов, и вызвали полицию. Да, полиция, говорю, приехала быстро, но, к сожалению, то есть дальше мы ничего не видим, и реакции никакой от полиції. Працівники компанії «Одеса Сіті» почали розбирати будівлю колишньої друкарні Фесенка, аби завести техніку та матеріали для укріплення сусіднього житлового будинку за адресою Рішельєвська, 45, сказав представник компанії Олег Лавренюк. В настояще время происходит разборка здания, которое не примыкает к Рішельєвській, 45. Это происходит 49-го номера разборка, потому что через него должна будет именно заходить техника, через которую будут заводиться материалы, необходимые для укрепления этого дома, поскольку данный дом связан подвалом с соседним зданием. Будет разборка происходить, но разборка здания 47-го будет происходить одновременно с укреплением 45-го номера, потому что они соприкасаются между собой. Олег Лавренюк додав, наразі у будинку за адресою Рішельєвська, 45, вивозять сміття, аби оцінити стан фундаменту та спланувати ремонтно-реставраційні роботи. Представниця громадської організації «Адвокація міста» Лада Бурич зазначила, будь-які роботи на території друкарні Фесенка та кінотеатру Рішельє не повинні виконуватися до повного укріплення житлового будинку на Рішельєвській, 45. В приписах, які видані органами місцевого самоврядування, в них існує пункт не тільки щодо наявності проєктної документації, наявності проєкту протиаварійних заходів, а також наявні вимоги стосовно проведення цих протиаварійних заходів і зупинення будівництва до проведення цих протиаварійних заходів. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.